Ви знаєте, сьогодні я хотів би мати роздуми з вами. Вони надто актуальні, на мій погляд, особливо в наш час. Вони завжди були актуальні. І фраза, яка висвітлена на екрані, «Пошкоджений розум взяти з Біблії», я вам сьогодні прочитаю цей текст, і стурбованість апостола Павла, і, власне, ту стурбованість він і вилив у тему, яку він ділився із церквою в Коринті. Знаєте, чим актуальна ця тема сьогодні? У 1912 році в історії відбулася величезна подія, і цю подію знаменували як загибель Титаніка, великого корабля. Це була саме, ну, скажімо, подія століття, 20-го століття. І хто читає деталі цього, знали, що в цьому великому кораблі був пошкоджений бік. Він стикнувся з айсбергом великим, і була пошкоджена одна частина. В результаті цього пошкодження проникло туди багато води, і в результаті сам корабель загинув. Знаєте, ця аналогія приблизно сьогодні буде розглядатись, коли ми говоримо про пошкоджений розум. В людині, якій Бог дав розум, може статись етап в житті, коли її розум буде пошкоджений. Яким способом, як це буде виглядати, як це стається? І рано чи пізно в результаті пошкодженого розуму Біблія гарантує падіння людини. І це сьогодні надзвичайно актуально, тому що ми живемо у світі. Я почав дивитися останні часи вже на карантин з позитивної точки зору, що це надзвичайно важна подія останніх часів історії. Тому що вона багато чого відкрила, вона багато чого перепровірила, вона багато чого пересіяла. І це настільки глобальні речі, що вони колись в історії будуть оцінені. Це я говорю про життя церкви і життя кожного. І сьогодні ви, напевно, вже побачили, коментуючи події в світі або новини, християнин жертвує відносинами церкви або один з одним ради того, щоб довести свою точку зору, яка точно може бути неправильна. Бо ніхто сьогодні не скаже ні походження, ні встанови істину в останній інстанції цих подій, які сьогодні відбуваються. І погано, коли хтось претендує на істину в останній інстанції, жертвуючи саме святими речами, котрі встановив Христос. Тому давайте почнемо сьогодні цей аналіз. Я переходжу до тексту, який другий лист апостола Павла до Коринтян, 11 розділ. І цей текст висвітлений на екрані, ви можете бачити його. Послухайте. «Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив би я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою». І далі. «Та боюся я». Він виражає свою стурбованість. «Та боюся я, як змій звів Буєву лукавством своїм, щоб так не попсувались ваші думки, і ви не відхилились від простоти і чистоти, що у Христі». Коли ми дивимося на цю тезу, щоб так не попсувались ваші думки, я спеціально показую вам інші переклади, які говорять, щоб не зітліли і ваші розуми, і ви не відхилились від простоти і чистоти у Христі. Використане слово «зітліли». Ваш розум може зітліти. Но російською мовою, якщо прочитати цей текст, написано: «Но боюсь, чтобы как змей хитростью своей прельстил Еву, так и ваши умы не повредились». Уклонившись від простоти во Христі. Є слово, ваш розум може повредитися, пошкодитись. Як це може статися? Як може статися, що людина, причому це сказано церкві Христовій, це сказано тим, хто пізнали Христа, пройшли певний час, вони виросли. Вони змінились, вони стали іншими. І в один раз Павло пише вже другий лист по певному часі. У першому листі він багато проблем розбирав в них. Він багато говорив, що ви тілесні, ви ділитесь на авторитети, ви ділитесь на точки зору. Між вами нема твердої основи, хтось скаже Павлів, Аполосів, Кефін і так далі. Все це пройдено у першому листі. Другий лист він пише і каже: «Я пильную про вас пильністю Божою,
щоб вас привести Христові чистою дівою. Бо такою має бути церква в дні приходу Христа. Чиста діва. Ну він каже, ну я глибоко стурбований, що колись настало зведення Єви, так може статись і з вами. І тому, коли я почав аналізувати цей текст, щоб у мені повріділись, я прийшов до того, що потрібно дати визначення, що таке розум, або в українському перекладі, що таке думка. І коли це слово взяте з цього тексту, ми аналізуємо глибоко в самому його значенні, ось його значення. Грецьке це слово, яке використано, є мисль, замисел, помишлення, тобто спосіб мислення, як думає людина, умисел, намірення, це намір, мишлення, ум і сознання. Це дуже глибокий спектр, що може вражати сатана людини. Знаєте, в один прекрасний момент, я вам сьогодні покажу одну із тактик сатани, коли сатана полює за тим, щоб вразити розум людини. Чому? Він знає, коли спосіб мислення людини, коли її розум, коли її думки, коли її свідомість, коли її світогляд, все буде викручено, він розуміє, що ця людина не спосібна йти за Христом далі. І рано чи пізно ця людина спотикнеться. Його завдання – зробити якусь вибоїну, м'ятину, пошкодження у розумі людини. І це сьогодні стається. Ви скажете, ні? Сьогодні стається на наших очах, як шкодяться розуми людей, які йшли за Христом. Буквально фраза апостола Павла, яку ми прочитали, можна взяти і прочитати її таким чином. «Я боюсь за вас, що ваш розум, ваша свідомість, ваше мислення, ваші думки можуть зіпсуватись, і ви відхилитесь, відійдете від простоти і чистоти у Христі Ісусі». Ось велике стурбовання апостола Павла, коли він каже, «Я боюсь, що може це статись з вами, і ви обов'язково впадете». І сьогодні ми говоримо про чотири речі в цьому семінарі. Я сьогодні пропоную, щоб ми з вами оцінили розум людини і його роль у відношенню до Бога. Недавно у нас був семінар у Зумі «Розум і розважність». І я дещо відкривав. Сьогодні, можливо, це буде продовження. Розум і роль у відношенні до Бога. Пошкодження і зіпсуття на практиці, як це може виглядати. Христос говорив, по плодах пізнаєте їх. По яких плодах можна побачити, що людина почала неправильно думати? В неї є викривлені думки, в неї є пошкоджений розум. Відхилення чи відхід від Бога? І четверте, простота і чистота у Христі. Давайте я почну з того, що я знайшов цікаву інформацію про розум людини. Знаєте, коли я її оцінював з різних так позицій, я прийшов до того, що в цьому є велика раціональність для церкви. І ось цікаву інформацію говорять сьогодні в науковому світі. Говорять про те, що в голові середньостатистичної людини, тобто, ну, скажімо, будь-якої людини, зазвичай виникає більше 6 тисяч думок за один день. Я тут не буду доводити, що це так, тому що я бачив, хтось писав про те, що 25 тисяч думок може з'являтись в людині за день. Я не знаю. Але я опираюсь, от, знайшов з такою статистикою, виступила команда психологів з Королівського університету в Канаді. Дослідники стверджують, що оцінка думок, отут я знайшов раціональність для церкви, користь. Дослідники стверджують, що оцінка думок може допомогти передбачити особливості особистості. Якщо ти бачиш якісь прояви у людини, людина себе якось веде, це є результат її думок. І якщо ти бачиш дуже дивну поведінку у цій людині, це означає, що в неї дуже дивні є думки. Ну, ми думки не можемо залізти в голову і оцінити. Но думки завжди, коли вони приходять до рішень, матеріалізуються, думки видимі у ділах, у житті людини. І оці дослідники стверджують, що оцінка думок може допомогти передбачити особливості особистості, тобто людини. При цьому вони підрахували, що в середньому людей виникає близько 6200 думок щодня. Ці думки вони назвали так звані думки черви. Прийшло і ушло. Прийшла, появилась і пропала думка. Хіба це не так? Скільки жінка на кухні має посуду, в неї 100 думок може бути. Ну це правда.
чоловік може щось на вулиці робити, у нього перейде, якщо не 200 різних думок. Ці думки названі думки черви, це проміжна точка у спрощеному вираженні закономірності, які відбуваються в мозку людини. Сказав Попелк, який спеціалізується на когнітивній неврології. Кожного моменту мозок займає різні положення в цьому просторі станів. І коли людина переходить до нової думки, виникає нова думка черв, яку ми можемо виявити. До чого я веду? Для чого взагалі ця інформація? Хочу звернути увагу на фразу, яку я виділив і підкреслив, що оцінка думок людини може допомогти передбачити особливості цієї людини. Ще раз повторю фразу на іншу. Оцінивши правильно свої думки, можна прогнозувати, яким завтра буде моя дія чи моє життя. Так як ми не знаємо думки один одного, бо це закрито, ми оцінити іншого не можемо, але ми спосібні себе оцінити. І наше завдання, коли в нашій голові приходить якийсь хаос, якщо я так назву, і ми не розуміємо, що це так багато думок гніздиться в моїй голові. І одні, і другі, і треті, і четверті, і про ту людину, і про ті події, і так, і в результаті кажуть, у мене закипіла голова. Від чого? Тому що в її голові, якщо це правда, 6200 думок переходить за день, то уявіть, скільки, до чого людина здатна, на які дії вона здатна. А тепер, що важливо, у цьому всьому, коли ми зараз, тому що Біблія каже, Павло каже, я виражаю свою стурбованість, що сатана може пошкодити вашу систему мишлення, ваш розум, ваші думки, і ви уклонитесь від Христа. І не важливо, чи це буде під яким, це буде предлогом, але ви обов'язково відійдете від Христа. Дуже важливо знати одну із деталей. Я знайшов для себе, знову, для мене це було корисно подивитись і оцінити на коробку, я назву, оцю коробку, яка в нас тут, на мозок наш. Чим він займається? Так от, самі лікарі стверджують, що мозок людини управляє нервовою системою її. Це правда. Як людина запрограмувала тут, так вона спосібна або не спосібна до якихось дій. Вони говорять, що мозок управляє нервовою системою, обробляє сигнали органів чуття і відправляє сигнали до м'язів. Ви не задумувалися, коли ви, наприклад, перелякались, у вас ноги німіють? А чому? Тому що мозок відправляє сигнали. Недавно ми їхали з Чернівців з сім'єю, і жінка каже мені, у мене затримка вже 10 днів, всі сімейні. Я скажу, це було десь важко, чи я їду і мовчу. І через якийсь там кілометр, вона питає, чого ти нічого не говориш? Я кажу, у мене ноги ватні стали. А вона повертається до дітей і каже, ха-ха, а я знала, що я так тата можу перелякати. Ну, тата, можна так перелякати. Мозок людини, дивіться, мозок управляє нервовою системою і обробляє сигнали, які ми чуємо, інформацію, бачимо зором. Все це формує нас, як людей. Воно впливає безпосередньо на наші дії. І ось тут я знайшов, подивіться, різні частини мозку відповідають за обробку і виконання різних завдань, але всі разом вони злагоджено працюють над життєзабезпеченням нашого організму. Постійний стрес в буквальному сенсі викликає висихання мозку, про що вони говорять. Вироблення гормону стресу, кортизолу, може скорочувати розміри, ефективне функціонування нейронів мозку. І знаєте, я вчора повторив неодноразову фразу, будучи в одній сім'ї. Послання до Галатів, коли писались листи біблійні, там не брались наукові якісь дані, кору головного мозку і так далі. Но в Біблії є фраза, коли ви гризете один одного, глядіть, щоб що? Не знищили. Там же нема наукових дані, нема обґрунтування, як може знищуватись, нічого. Там сказано, коли ви гризете один одного, глядіть, щоб ви не знищили. Станеться через те, що ви посадите нервову систему іншому, станеться через інше, ну, в організмі людському рано чи пізно стаються збої. Від чого? Від постійного стресу або від постійної гризні.
от в цьому ключі я хочу підійти до того, що сказано в Біблії є про пошкодження розуму і про наш час. Не пошкодьте розум свій. Подивіться на декілька текстів з Біблії, котрі Павло писав цій же церкві, але в різних главах. Він говорив у другому листі до Коринтян, 2 розділ, 11 вірш, щоб сатана нас не перехитрував. Відомі, бо нам його задуми. Російською мовою ця фраза сказана, щоб не зробив нам ущерба сатана. Де він може нанести ущерб? Він наносить ущерб іменно у спосіб мислення людини, у її розум, у її думки. Він спотворює те, від чого походять всі сигнали. І вже повністю вся поведінка людини буде іншою. Він знає, де є центр управління людської поведінки і людського життя. І він каже, він може нанести ущерб. За пошкодженням розумом стоїть сатана, він намагається нанести ущерб. Увага, тут важливо зрозуміти, в наші дні, і не тільки в наші дні, сатана завжди намагається внести зміни у наше мислення, у наші думки, у наш розум, у наш світогляд, у нашу свідомість, щоб потім ми відійшли від Бога. І повірте, коли ми бачимо, дивимося на життя церкви, когось вже не стало. Ну, або перестав ходити в зібрання. Або ти бачиш, чуєш, що вже хтось почав грішити. Або спостерігаєш за явним падінням людини. Ви думаєте, це зараз відбувається? Ні. Насправді, це відбувається забагато часу раніше. Сатана намагається привнести зміни в її думки, потім в її розум, потім їй нагрузити всю її свідомість цієї людини якимось викривленим мишленням. І після того, коли це стається, людина абсолютно закономірно має відійти від Бога. Про розум багато сказано в Біблії, дуже багато сказано. Розум перевернений, розум зіпсований, вони відійшли від Бога, перевернувся їхній розум і так далі. Все це є. Тому, якщо ми дивимося ще на один текст, друге послання до Коринтян, 3:14. Без Христа, там я не хочу читати ці тексти, щоб не забирати час, але без Христа розум засліплений. Дивіться, коли розум засліплюється, коли там відбуваються зміни, а без Христа взагалі розум не може бути світлий і дієвий і добрий. Тому від людей світських нема що очікувати гарної поведінки. Ми інколи дивуємося і кажемо, як він так може, а як він по-іншому може. І по-іншому і не може, тому що у нього розум ніколи не відбувалася трансформація. А тепер ще дивуються, як люди стають віруючими, приходять в церкву і так себе ведуть. Скоріше всього, що не відбулося трансформації, змін у її розумі. І людина, якою була такою, залишилась. Або була щира, і потім сатана привніс зміни у її спосіб думання, мислення. І тоді людина починає відходити від Бога. В цьому листі є ще третій текст. Третій розділ, третій, четвертий вірш написано, сатана засліпив їм розум, щоб Євангелія не засяяла, Євангелія відкриває розум самий, як такий. І бачите, є фраза, щоб сатана не засліпив, сатана полює за розумом, сатана його сліпить, сатана його викривлює. Но, з одним но, не без нашої участі. Якщо би сатані була дана влада і право приходити і в настройках наших заходити в свойства Павлові, нажимати праву мишку, заходити в свойства і міняти галочки, ставити або забирати. Ви знаєте, що би сатана робив з нами? Він би спотворював кожного. І ми б не мали ніякого оправдання. Ми б думали, це все сатана винен. Дехто поступає дуже неправильно і каже, сатана. І далі. І сатана. Ні. Сатана намагається паралізувати людську волю, щоб привнести зміни, зробити ті зміни. І коли він зробить ті зміни, людина точно закономірно відійде від Бога. А тепер я хочу показати одну саму практичну боротьбу в житті церкви або в житті нашому. От саме практичне, це було, скажімо, вступ, теорія, ми це розуміємо, читаємо Біблію. Я хочу показати як одну глибину. На практиці, у житті церкви, на практиці нашої, як відбувається ця боротьба, що нам треба здолати обов'язково, якщо це не настане. Ми не можемо бути угодні Богу. Так от, я показую ось цей текст. 2 Коринтян, 10 розділ, з 3 вірша і до 5. Подивіться, тут
висвітлено є український текст, тут висвітлено російський. Для чого? Для того, щоб ви порівняли. Цей текст українською мовою складний трохи для розуміння. Я переконаний, що хто в нього не вникав, навіть не бачили самий ключ цього тексту. Подивіться, по-українськи спочатку читаю. «Бо ходячи в тілі, не за тілом ми воюємо. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми». Питання, що треба зруйнувати? Зруйнувати твердині. Що це таке? «І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». Для мене цей текст довго був закритий. Закритий тому, що в цьому тексті обов'язково потрібно взяти слова і значення їх і уникнути. Подивіться російською мовою, що тут сказано. «Ібо ми, ходя во плоті, не по плоті воїнствуємо. Оружие воїнствує наше не плотські, но сильні Богом на розрушення твердинь». Перше, розрушити треба твердиню. Де ця твердиня? «Іми», тобто цим оружієм, «не спровергаємо замисел». Ми нейтралізуємо щось. «І всякої превозношенії, востаючої проти познання Божія, і пліняємо всякої помишленії в послушанні Христу». Це настільки сильні слова, наскільки тут величезний секрет успіху для кожного із нас, що от якщо з цим справитись, можна гарантувати стійкість слідування за Богом і не спотикнутись. Але давайте я покажу вам чотири речі з цього тексту. Знову, подивіться уважно. Чотири речі, які належать до нашої боротьби. Хочете, запишіть собі. Чотири речі, які нам слід здолати. Апостол каже, ми воюємо. Питання, з чим, проти чого? В чому суть, сенс цієї війни, яка триває сьогодні? Вона триває у кожного. Якщо ми подивимось на розум людини, на її мозок, ми знайдемо, що в Біблії, от в цьому тексті, сказано було про чотири речі, в яких сфери, речі, в яких відбувається війна, де сатана влізає для боротьби, де він порабощає, і де він сказав, там ви мусите підкорити те Христу. Якщо ви те не підкорили Христу, не вдавайте себе християнин. Не вдавайте. Там або є перемога, і ви дійсно послідовник Божий, або там є програш, і ви вже програли. Які ці чотири речі? Насамперед, він каже, потрібно зруйнувати твердині. Слово «твердині» в розумі нашому, дам зараз коментар, це стереотип. Сучасне слово, що таке стереотип? Стереотип – це спосіб старого мислення. Це те, як думає людина, як було колись їй закладено, як їй навчено, як вона думала до цього часу. Він каже, послухайте, коли ти приходиш до Христа і не зміниш свої стереотипи, ти не можеш увійти в розум Христів. Ти не можеш думати так, як думає Христос. А чому? Тому що ми у світі навчились думати одним способом. Але коли ми приходимо в церкву, якщо ми не почнемо думати іншим способом, це християнство дорівнює нулю. Тому він каже, перше, що треба здолати, це зруйнувати стереотип, причому не любий. А закінчується 10 розділ, 5 вірш. Стереотип, який превозвишається, який підноситься проти Бога. Ви знаєте, скільки в церкві є стереотипів, які воюють проти самого Бога? Людина приходить, я так думав, я завжди так, я так буду думати. І завдання змінити, ти не можеш так думати. Ну ти не можеш думати так, бо тому що це стереотип, який протестує проти Бога. Друге, що він каже, яку треба здолати війну, це задуми, роздуми, думки. Тобто, спосіб мислення чи стереотип, потім навести лад у своїх думках. Якщо в цьому не буде ладу, якщо в цьому не буде успіху, ми вже сказали, що думки рано чи пізно, вони обробляються в розумі нашому, і вони рано чи пізно будуть втілюватися в наші діла. Час пандемії виявив дуже сильне різнодумство. Я абсолютно відповідально сьогодні говорю. Час пандемії вскрив, наскільки ми є, і не тільки ми отут, ми – це весь християнський світ.
ми є різні. Тому що коли почались коментарі на ці події, які стались, це наскільки можна чути різних думок, що просто від саморадикальних і до самоліберальних. Знаєте, на любу дрібницю, на маски, на карантин, на обмеження, на служіння, відкривати, закривати, на кількість, на постанови уряду, на все. Якщо ви послухали повноту різниці, я не думав, що ми настільки різні. Я знав, що ми різні, але я не думав, що настільки. Тому сьогодні треба говорити про те, що треба навести лад у тому, що сатана може пошкодити. Третє, він каже, третє, що написано, це винесення. Російською, українською мовою винесення скрите. Що за винесення? От всяке винесення, як тут написано, всяке винесення, яке, що підіймається проти пізнання Бога. Що за винесення? Російською мовою, при вознашенні, високомірії, це оцінка самого себе. Це те, як ми думаємо про себе. Це є ворог Божий номер один. Думка про себе надмірна – це є ворог Божий номер один. І четверте, що потрібно обов'язково здолати – це наміри, або тут є мислення саме. І ми зараз про це будемо аналізувати. І подивіться, що апостол говорить. Ми воюємо проти чого? Ми вже переходимо до чого? Ми воюємо проти... От подивіться уважно на цю картину. З чим вона асоціюється? Вона асоціюється з сьогоднішнім християнином. От в моєму розумінні сьогоднішнім християнином, в якого голова закипає і з неї йде дим. І вона не розуміє, що робити. Якби, ну я не знаю, добре, коли не вникати вже в сьогоднішню ситуацію, а займатися тільки пізнанням Христа. Тому що сьогоднішня ситуація вже не буде загальна служити зміцненню. Я вам просто говорю як пастор церкви, абсолютно відповідальна. Уже немає цікавити, як ті, або як той, тому що все стає відносне і різне. Має цікавити тільки один Христос. Но ми воюємо проти стереотипу, це твердиня в нашому розумі, які треба розрушити. Ми воюємо проти неправильних думок, ми воюємо проти надимання і ми воюємо проти неправильного мислення. І тепер потрібно прийти до одного усвідомлення. Оце усвідомлення, сьогодні час усвідомити для нас, це надзвичайно важливо. Це взагалі основа нашого успіху або нашої перемоги. Подивіться, в розумі, в думках, в стереотипах, не знаю, наскільки я пояснив це слово стереотип, спосіб мишлення, причому старий, в нашому розумі, в думках, в стереотипах, у способі мишлення, там формується бунт проти Бога. І коли людина бунтує проти Бога, ми ще не знаємо, чи він бунтар, чи він християнин, чи він щирий, чи він не щирий. Ми ще... Це закрито. Це в її розумі, в її глибині, її душі. Но потім, коли це починає висловлюватись, коли потім це починає проявлятися у відношенні до ближнього, коли потім це починає проявлятися в оцінках один одного всього, от тоді починає показник справді являтися той, що відбувається всередині душі, всередині людини. Тому я ще раз кажу, в розумі, в думках, стереотипу, в способі мишлення, там формується бунт проти Бога. І ми часто не думаємо, ну в мене такі думки, ну гніздяться, ну прийшли думка черв, ну і вона є, ну є, ну не страшно. Слухайте, страшно. Якщо ми обробляємо погані думки, про що б то не було, про кого б це не було. Питання, а що в тебе за апарат, що він обробляє такі думки? Кого ти обслуговуєш зараз? Що за інформація обробляється? Знаєте, наскільки це важливо? Там формується бунт проти Бога. І друге, що сьогодні важливо усвідомити, що розум, думки, свідомість, мислення ми маємо полонити, я говорю це текстом із Біблії. От подивіться, де тут написано. І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, ми полонимо. Що таке полонимо? Ми беремо в полон. Ми беремо під свій контроль. Ми полонимо всяке знання на послух Христові. Знаєте, наскільки це важливо взяти в полон Христу? От є Христос, і йому треба віддати в полон свої думки, свій розум, свою свідомість, своє мислення. Все своє віддати. Це називається, ми полонимо на послух Христу.
Знаєте, сьогодні багато є в міру того, що ми маємо абсолютну, ну скажімо так, демократію, хоч це і не можна назвати демократію. Ми абсолютно вільні люди. Ми ніколи не хочемо бути рабами, навіть, ну, рабами, може, грубо, підконтрольні, під впливом чиїмось. Ми абсолютно хочемо бути незалежні. Це така природа людини. Ми нікого не хочемо слухати. Ми хочемо бути самі по собі. І це правильно, в принципі. Ну тут настає в один момент, коли в цьому сам по собі і сам для себе, в цьому настає бунт проти Бога, тому коли ми просто починаємо бунтувати в думках проти постанови церкви, наприклад, проти того, що, от, знаєте, я хочу сказати одну річ, яка мене страшно вбила. Уявіть собі, я минулий місяць про це говорив, уявіть собі, що люди, які, я повторював і буду повторювати, це в нашій області, люди, які ходили раз у півтора місяці на зібрання, або на, раз на два місяці, і торгували кожну неділю, коли настав карантин, вони сказали, або дайте нам ключі, або ми не знаємо, бо ми йдемо відкривати зібрання. Ці люди два місяці торгували на базарі, і лише стався пандемія, ввели 10 людей, не більше, закрили церкви, ці люди кажуть, ми йдемо в зібрання, відкрийте нам зібрання. От є бунт, от є справжнє спотворене мислення, коли людина не покоряється ні Богу, ні інтегровано в тіло Христове, ні церкві, нічому. Це показник абсолютної тілесності. І тому завдання, розум, думки, свідомість і мислення ми маємо полонити на послух Христові. Полонити – це взяти в полон, щоб цим розпоряджався Христос. І тепер я задаю питання, а що може вберегти справжній розум людини? Подивіться на один із тих, що збереже наш розум від пошкодження? Ми ж розуміємо, що ми в непростому світі живемо. Ми розуміємо, що ми живемо у світі, де є інформація доступна вся, будь-яка. Всякі блогери працюють на дезінформацію, на інформацію, на все. Світ абсолютно відкритий. Ми можемо слухати будь-кого, ми можемо робити будь-що. Ми живемо у світі, в якому все відкрито. І в цьому відкритому світі ми свідомо, я вже дві історії мав, коли годинами працював, ми свідомо свій розум даємо в полон комусь, який абсолютно далекий від Бога. І той бере наш розум як тісто і зліпив з нього свій пиріжок. І починає їсти його. І людина абсолютно залежна від цих поглядів. А ці погляди вкрай є антибіблійні і небожі. Що може зберегти наш розум? Подивіться, що Павло писав у посланні до Филиппян. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай збереже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що правдиве, що чесне, що праведне, що чисте, що любе, кому? Богу. Що тільки гідне хвали, ким? Богом. Якщо Бог це хвалить, яка чеснота, похвала, думайте про це. От як можна уберегти свій розум, загрузити його тим, що подобається Богу? Чого ви від мене навчились? І прийняли, і чули, і бачили. Робіть те, і Бог миру буде тоді з вами. Я хочу ще раз показати один із текстів, який для мене став ключем успіху. Без перебільшення. Ключем успіху, який сьогодні став найактуальним в наші дні. Подивіться, що говорить Соломон. У нас був семінар на цю тему, і я, звичайно, лише беру текст того семінару. Притчі Соломона 3:21-26. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність. Бережи свій розум і розважність. Чому? Бо вони, оці двоє, розумні і розважні, вони будуть життям для твоєї душі, будуть прикрасою для твоєї шиї, і ти будеш гарно виглядати. Якщо в тебе буде добрий розум, ти будеш вигляд мати правильний. Тоді ти підеш безпечно своєю дорогою. Це безпека. Пошкоджений розум – це шлях небезпеки. Бережи свій розум і розважність, бо тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятись, ляжеш, буде приємний твій сон. Знову підкреслюю, мозок людини, я показую один слайд, він керує нервовою системою.
людини. І часто нема сну, тому що надто напружена нервова система. І ми п'ємо заспокійливе. А від чого? Тому що в розумі надто багато процесу. І ми не можемо його не мінімізувати, не очистити. І думаємо, що, як навести лад і як привести в порядок. Це дуже відповідальний процес. Якщо покладешся, будеш, не будеш боятись, ляжеш, буде приємний твій сон. Не будеш боятись наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде. Бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Безпека, вигляд, сила, життя, вічність – все, Він каже, при одній умові – збережи розум і розважність. Не втрачай розум свій і не втрачай розважність, бо в цьому є і життя для душі, і твій спокій, і безпека, і вічність. Все тут. А ми часто думаємо, ну що, що думає він так? Ну і хай думає. Ну і хай дивиться, інформація буває настільки жахлива, що її не можна навіть перед очима своїми ставити. А ми кажемо, а ну, що там сказано? А я хочу просто послухати. А потім десь людина послухала, певна інформація осіла в її душі. Ця певна інформація викривила вже якісь погляди в цій людині. Потім ми думаємо, дивуємося, а чому людина так себе веде? Я вам говорив, що відколи почалась пандемія, я продовжую слідкувати за деякими соціальними мережами. І я говорив про те, що чим наповнене серце, те говорить соціальна сторінка в інтернеті. І там я дивлюся, я бачу показник розуму. Жахливо. За декого дуже стидно. Просто відкрито кажу. Дуже і дуже стидно. Це бідність і мізерність у Христі. І тепер три речі, які я хочу на кінець залишити, тому що я обіцяв, що сьогодні буде коротше служіння. Три речі. Роль розуму у житті людини. Запишіть собі, ті, хто перший раз це чує. Роль. Яку роль відіграє розум? І чому це важливо для нас? Перше, що важливо, в притчі Соломона, 16 розділ, 9 вірш, сказано. Розум людини обдумує путь її, але крок її наставляє Господь. Яке завдання розуму людини? Думати, по якій дорозі ти йдеш, обдумувати свою путь, свою дорогу, аналізувати розум призначений, думати про те, якою дорогою ти йдеш. Но багато із людей, на жаль, і це вже я констатую як доконаний факт, багато із людей сьогодні йдуть по неправильній дорозі, і вони не обдумують, куди вони йдуть. І як вони йдуть? Розум людини, Бог це обдумує, а кроки наставляє Господь. Завдання нашого розуму – думати, куди ми йдемо, що ми бачимо, що ми слухаємо, як ми реагуємо, що, як ми аналізуємо, як ми діємо, як ми відносимося. Все це розум має обдумувати. Завдання його таке. Друге. Притчі Соломона, 19 розділ, 11 вірш. Розум людини припиняє гнів. Тобто впливає на емоції її, а величність її – перейти над провиною. Завдання розуму – мати верх над своїми емоціями. У нас є різні емоції. Багато. Позитивні, негативні, всякі. У нас вони викликаються і обставинами, і людьми, і так далі. Знаєте, я от часто себе ловлю, аналізую, чую інформацію, чи про себе, чи не про себе, яка різниця. Чую інформацію, і тут же емоції спливають. Ну, тому що я кожний емоційний, ну, в міру свого рівня. І спливають емоції. І тут приходить на місце розум людини. Припиняє емоції, припиняє гнів. Завдання розуму – проконтролювати емоції. Інакше емоції вийдуть з-під контролю і буде повний крах. Біблія устроєна, розум людини обдумує дорогу, розум людини припиняє емоції, він має контролювати процес емоційності людини. І третє. Притчі Соломона, 2 розділ, 11 вірш. Розважність тебе пильнуватиме, розум тебе буде стерегти, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукавство. Завдання розуму уберегти людину. Розум буде тебе стерегти. Но я повертаюся до початкового тексту, який я з вами сьогодні читав. Що сказано було в першому тексті, який я з вами сьогодні читав?
Я боюся, каже Павло, як змій звів буєву лукавством, щоб так не пошкодились ваші думки і ваш розум. І ви відхилитесь від Христа, від простоти і чистоти в Христі. За чим полює сьогодні сатана? За цим. За нашим розумом, за нашими думками, за нашим мишленням. Він спотворює, щоб там внести зміни. І тоді людина буде абсолютно в іншому курсі йти. Вона буде інших бачити під іншим кутом, вона буде події бачити під іншим кутом, вона буде дорогу свою бачити під іншим кутом, вона буде йти з пошкодженим розумом. І казалось би, вона вдає, вона йде за Христом. Ну, в цьому розумі давно вніс зміни саме і сатана. І коли це сталося, Павло каже, почитайте на самому початку, ви відхилитесь від простоти і від чистоти, яка є у Христі Ісусі. Настане це зразу, настане це пізніше, це неважливо. Неважливо, коли настане повне падіння, очевидне вже. Падіння починається в розумі, в думках. І там зароджується бунт. Я сьогодні читав вам одне із місць, що іменно там починається бунт проти Бога. І іменно ту частину треба полонити на послух Христу. Взяти в полон. Бо відти буде повна тверезість, відти буде свідомість собі, що сатана якимось способом, через якихось людей, через якісь події, обставини, інформацію, тонко дуже проникає в ту золоту серединку і там міняє настройки. Або, по крайній мірі, не зразу міняє настройки. Він чуть-чуть бере курс. Поїзда, коли їдуть, є регулювальники, які там мають такі штуки, раз, і перекидає рельси. Ви бачили? І буває, що цілий поїзд неправильно перевів там і пішов не ту колію. Заїхав в інше село, в інше будь-куди. Перенастроєні. От дрібничка. Раз, поправив. Все положення у те положення. І все. І курс пішов інший. Отак Павло каже, я боюся за вас. Бо сатана може пошкодити вам ваш розум. І ви уклонитесь від Христа. І тому сьогодні час подивитись, в якому стані наш розум знаходиться. Сьогодні час для церкви проаналізувати спосіб нашого мишлення, спосіб наших думок, спосіб всього. Ви подивіться, одна із речей, яка мене сильно стурбувала, я мушу про неї просто говорити. Молитва наша. Це святе чи ні? Святе. Воно завжди було святим. Ми завжди знали, що коли є хворі, ми за них молимось. Ми завжди знали. Подивіться, сьогодні в знак протесту ті, котрі мають інший формат, в знак протесту, вони кажуть, я не буду молитись, бо це ковідна людина. Християнин. Що з твоєю головою сталося? Ми завжди молилися за хворих. Ми завжди їх несли. Ми завжди співпереживали. Церква завжди була в простоті. А сьогодні оцінка цих подій настільки декого видоізмінила, що до молитви можна відноситися байдуже. В групі більше не пиши, тому я бачу це серед пасторів. Я бачу сьогодні, що відбувається. І тому я говорю сьогодні, розум пошкодився сьогодні в декого. Негайно треба подивитись, де стались зміни, і повертатись. Коли Саніко говорив, що сьогодні курс на індивідуалізм, коли люди сказали, що мені церква. А я собі сам по собі, є універсальна церква, і я собі сам по собі. От час, в якому почали ми жити і розвиватися, сам по собі. Мене вже не цікаві, як той брат думає, як той переживає, як той це. Знаєте, коли стали одні героями, кажуть, давайте не все. Це все фантастика, це все фейк, ми герої прийшли. А інші від страху, може, і неспроможні. Ну, в тілі то є різні речі, правда? Треба вміщати всіх і все. Розум людини – це запорука правильної поведінки. І якщо він світлий і Христовий, з цією людиною ніколи не буде проблем. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.